Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 серпня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Сумчанин потрапив у полон до бойовиків на сході України. Сумські спортсмени власним коштом відремонтували залу для вільної боротьби. У відпустку на весілля. Сумський боєць повернувся із зони АТО, аби одружитися з коханою. Сумчанин потрапив у полон до бойовиків на сході України. В мережі інтернет з'явилось відео допиту Сергія Бєсєдіна, записане російським телеканалом Life News. На відео Сергій розповідає обставини взяття його у полон бойовиками на Донбасі. Тобто їхали ми троє суток. На третій суток виїхали ми 23-го поїздом, а 27-го нас завели глибоко від дороги в поля і просто розстріляли нашу колону, як котят. Було страшно, було ужасно. При обстрілі я отримав мінометне ранення, осколочне ранення в руку. Осколок до сих пор знаходиться там. Де нині знаходиться сумчанин, невідомо. Нагадаємо, з лютого Сергій Бєсєдін є членом Сумського виконкому на громадських засадах. Перевізники наполягають на 3 гривнях. Мер пручається, люди обурюються. Чи виживе транспортний бізнес на 2 гривнях та чи їздитимуть сумчани за більшою ціною? Відповіді шукали наші журналісти. Пристрасті навколо маршруток почалися ще у квітні, коли перевізники рішуче заговорили про підвищення ціни за проїзд. Крапку мало поставити рішення виконкому, коли більшість його членів погодилися на 3 гривні. Але мер скористався правом вето. Перевізники такого не очікували, кажуть, пішли на всі умови мерії. Діти з 1 по 4 клас – гривна, з 5 по 11 – 2 гривні, пенсіонери з 10 до 14 – тоже 2 гривни, остальные 3 гривны. Ничего от нас ни единого раза не прозвучало «нет». Мы все сказали «да». Почему было наложено вето? Вот для меня это, честно сказать, непонятно. Перемовини з мером і досі не дали результатів. Попри запропоновані компроміси, кожен стоїть на своєму. Відтак, останнє слово залишається за міською радою. Перевізники готові почекати і поки ціну не завищують. Переконують, за рішенням суду розірвати договір з перевізниками в однобічному порядку мерія не може, бо всі прописані умови маршрутники виконують. На сьогоднішній день, тобто у нас є законне право виїжджати самостійно. Хто от цього виграє? Ми – ні. Ми отримаємо ті ж самі 3 гривні, тільки 60 копійок ми перечислимо в бюджет, тому що це НДС. Виграють жителі міста Сум? Ні, не виграють, тому що вони переплатять 60 копійок, які уйдуть в державу. Перевізники пояснюють, що працюють за цінами 5-річної давнини. Нині ж усе стрімко дорожчає. Попри такі аргументи, сумчани можливим підвищенням тарифу обурені. Вот у меня ребенок начнет в колледж ездить с 1 сентября. Это получается, раньше было 4 гривны, теперь это будет 8. Если с пересадками, это сколько будет? 16. Это выгодно только тем, кто имеет эти маршрутки. А 2 рубля – это вполне достаточная цена. Так кому война, а кому мать родная? Им все равно, вот такое положение в стране, а им… Карманы набивать. С момента, как они начали, скажем так, пытаться поднять цену, принципиально только на троллейбусе, пусть будут зарабатывать лучше наше предприятие. Втім, пересісти у троллейбуси готові не всі. Если буду опаздывать, буду ездить. А если нет, то на троллейбусах. Будемо платить 3 більше. У соціальних мережах активно закликають не платити завищену ціну. У перевізників на це своя відповідь. Ви не можете не платити. Если висит ценник, вот если вы зашли в маршрутное такси, и вы не были предварительно об этом, вас не предупредили, что такая стоимость в данном транспортном средстве, тогда вы еще можете предъявить какие-то претензии. Но если вы видели, какая стоит стоимость проезда, и вы зашли, то вы обязаны оплатить.
Роботою транспортного бізнесу в Сумах задоволені далеко не всі. Хтось наполягає на розширенні тролейбусного парку, мер в тому числі. Дехто ж пропонує інші шляхи – встановити термінали в маршрутках. Мовляв, це виведе бізнес із тіні, плюс дозволить визначити пасажиропотік, з якого і випливає ціна за проїзд. Ставиться термінал, який буде працювати, не треба буде вставляти карточку. Карточку потрібно буде просто піднести к нему, і він одразу видає чек. Все. Дополнительний термінал на всякий случай ставиться у водителя, якщо вдруг поламався, водитель видає чек. Навіть готові запропонувати відповідний проект, але для цього треба кошти і новий конкурс. До речі, за ціною 2 гривні їздять перевізники в двох містах України – Сумах і Херсоні. Чи втримається ця планка і надалі, стане відоме після сесії 2 вересня. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, Сергій Митенко, АТВ. До нового навчального року готові. 1 вересня школи і дитячі садочки Сум та району відкриють двері для учнів. Тому на серпневій міській конференції освітяни підсумували здобутки галузі і окреслили перспективи. Урочиста мить відкриття і вшанування героїв. Після цього слово бере заступник міського голови. Говорить, саме в цю мить, як ніколи, важливий спортивний гарт і виховання сумлінності в підростаючих сумчанах. Зі свого боку обіцяє підтримку міської влади. Все те, що треба зробити від керівництва міста, від мене особисто, як людини, яка опікується в виконавчому комітеті галузі освіти, ми завжди готові. І якщо ви встигли побачити, ми завжди підставляємо плече там, де воно потрібно. За словами управлінців, освітні заклади готові розпочати навчальний рік і опалювальний сезон. Місто виділило на це понад 5 мільйонів гривень. Не дивлячись на фінансово неспроможний рік, але ми готові і маємо всі умови для того, щоб освітні послуги в місті Суми надавалися на високому професійному рівні. Всі садочки, всі школи відкриті, позашкільні заклади теж готуються. До 1 класу ми понад 3 тисячі очікуємо. Усі школи міста і дитячі садочки працюватимуть у звичному режимі. Більше того, до навчальних закладів звернулись 160 родин переселенців. Їх дітей пообіцяли влаштувати. У нас на сьогоднішній день до закладу прибуло 12 учнів, переселенців з Донецька, з Луганська, з Макіївки. Учні, які приходять до 1 класу, вони вже мають можливість освоювати напрямки художньо-естетичні, такі як клас музичного профілю, художнього, театрально-хореографічного. Тому діти мають можливість розвивати свої творчі здібності в системі художньо-естетичного виховання. І, скажімо так, хто любить співати, той співає, хто любить малювати, той малює. Тенденція до збільшення кількості учнів спостерігається і в сільських школах району. Керівництво закладів сподівається на державні програми, які б дозволили розширити й оновити матеріальну базу приміщень. Приміщення, яке має понад 100 років, не має тих умов, які б задовольнили. Але в цьому році готуються документи на оформлення земельної ділянки під будівництво нової школи. І я сподіваюся, що будівництво нової школи буде не за горами. З 15 вересня відкриються двері й позашкільних установ. У Палаці дітей та юнацтва 4,5 тисячі дітей від дошкільнят до майже повнолітніх. Гуртки на будь-який смак і жоден не збирається припиняти роботу. Кожного року ми залучаємо нових дітей, звичайно, приходять дуже велика кількість дошкільнят. Наші дві школи раннього розвитку «Ладушки» і «Малюк» вони завжди роблять повний набір. І завжди наші кабінети, наші педагоги, наша адміністрація, вони з радістю зустрічають цих дітей, які потім продовжують навчання саме в наших гуртках. Шестеро освітян напередодні Дня знань отримали грамоти Сумського міського голови за особливі досягнення у вихованні свідомих патріотів, досвідчених ерудитів та активних і чуйних громадян. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. А в їхньому розкладі, окрім уроків, з'явиться ще й стройова підготовка, а замість шкільної форми – військова. І з кадетами, що вирішили пов'язати своє життя з військовою справою, спілкувалися наші журналісти. Дайте нам пляхи. Щоб пляха чи можна блістити, так? Да? Так, знаю. Нам сказали, що ми їх брали у воїні, їх начищали. Хороший кожен. Да? Да, інтересний. Довольно шиївки. Нравиться? Ну, інтересно. Дмитрові личить форма, і його мама до цього лише звикає. Щоправда, таке хвилювання Олена Харченко вже відчувала, коли її старший син вступав до військового ліцею.
Олексій Харченко прославився тим, що не зрадив військовій присязі та в окупованому Севастополі заспівав гімн України. Життя, сповнене армійської муштри, тепер розпочнеться і у його молодшого брата. Рішив піти по стопам брата, тому що я к нему їздив сюди. Мені дуже подобається, як тут учать, що тут учать стройові підготовки, всьому цікаво. Як сказав мій старший син, школа життя дуже хороша, навіть елементарна. І дисципліна, плюс режим, все-таки у них тепер буде чувство відповідальності. Уже буде розуміти, що він відповідає сам за себе. Тобто нету там где-то мами на горизонті, яка щось може вирішити, а треба вирішити самому. Ну і тепер молодший син по стопам старшого брата. В общем, як син говорить, мама, дубль два. Це їх перший день у закладі. Новоспечених кадетів збирають у класах. На юнаках – форма нового зразку. Скажу вам по секрету, жду з нетерпінням, що одену форму цю нову. У цьому році Владислав вже закінчує навчання. 1 вересня саме випускникам довірять виконати почесну місію – вдягнути новачкам перші в їхньому житті погони. Це погон на все життя, яке він носить на своєму кітелі з зворотнього боку. Віднині кожен їхній день буде підпорядкований суворому розпорядку. На шляху до перетворення змужнілих чоловіків новобранців підтримуватимуть старші товариші. Тяжело буде, ну, от, як по мені, десь 3 тижні перші. Кому-то більше, це залежить від людини. Кожен із нас, хто проживає тут хоча б рік, він вже звикає до цього. І тут це для нього він становиться як другий дім. Потім скучаєш по своїм рідним друзям, скучаєш за цими стінами. Що таке відчуття дружнього плеча, першокурсникам тільки належить дізнатися. Сьогодні ж їх просто переповнюють емоції. Чувство гордості, такое, думаю, одяг форму кадета, значить, я вже настоящий кадет. Я цього хотів, я поступив. Мені подобається бути, ну, воєнним хочеться. Звісно, немного непривично, привикну з часом. Мені подобається дисципліна, я люблю порядок. Очень много ощущений нового. Учение строевой, команд разных. Я поступил, хочу стать кадетом и дальше служить в Министерстве обороны Украины. Сегодня распочалась или перевернута нова сторінка на історії нашого навчального закладу. Це саме успішно проведений набір 2014 року. Ми майже 130 набрали. Це до першого курсу, 65 чоловік до третього курсу, тобто юнаки після 9 класу. Доля майбутніх офіцерів у надійних руках, адже кадетський корпус по праву називають центром патріотичного виховання. До слова, за ініціативи батьків тут було створено обласну громадську організацію «Кадет-патріот», що стоятиме на варті інтересів закладу. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. ДТП з тяжкими наслідками сталося біля села Синяк Білопільського району. Не розминулися позашляховик Mitsubishi Outlander та Deolanos. Обидва водії загинули на місці пригоди. Удар був такої сили, що тіла загиблих рятувальникам довелося витягувати за допомогою спецзасобів. Незважаючи на подушки безпеки, що спрацювали, життя водія вони не врятували. З невідомих причин чорний Mitsubishi, яким кермував суддя Сумського господарського суду, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з ДЕУ. Пасажир позашляховика отримав тілесні ушкодження. Водії загинули на місці ДТП. Причини аварії з'ясовуються. Допоможи собі сам. Цим девізом озброїлися сумські спортсмени і за власні кошти відремонтували залу для вільної боротьби. Відтепер кілька сотень дорослих та дітей знову мають змогу тренуватися у належних умовах. В Інституті фізичної культури – справжнє спортивне свято. Після капітального ремонту відкрито зал для занять вільною боротьбою та сумо, у якому щоденно займаються близько сотні дорослих та дітей. Протягом року силами тренерів, студентів, батьків дітей, які в цьому залі займаються, а також наших друзів-меценатів за підтримки Інституту фізичної культури та педагогічного університету, було відремонтовано покрівлю вартістю 20 тисяч гривень вложено коштів. Літом протягом 2 місяців зроблено цей прекрасний ремонт, який обійшовся більше 30 тисяч гривень. Начальник обласного управління молоді та спорту говорить, присутні на відкритті спортивного залу як гість. Адже усю роботу спортсмени виконали власними силами і за власні кошти. Незважаючи, що на сьогодні є надскладна ситуація в державі, в місті Суми знаходяться люди, знаходяться тренери та спортсмени, які роблять
важчу і найважливішу інвестицію – інвестицію в майбутнє. Майбутнє своїх дітей, майбутнє наших з вами дітей. Вільна боротьба з'явилася у Сумах всередині 60-х років, згадує Важа Ревазішвілі, один із засновників цього виду спорту. Каже, за цей час виросло декілька поколінь спортсменів, якими можна пишатися. Звісно, розвивається, тому що ті роки у нас в Сумах була одна секція на «Спартаке». А зараз корні і в «Динамо», пожалуйста, один зал, в другий, от на Штеповській, в третій школі. Займається, звісно, велике кількість молоді займається у нас дітей. І результати дуже хороші. Відновлення залу – це не тільки допомога спортсменам, зазначають борці. Сумські дітлахи матимуть можливість проводити свій час не на вулиці, а тут – з користю для себе. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. З лінії вогню на власне весілля. Сумчанин Олег Панченко приїхав до Сум із зони АТО на 10 днів, аби одружитися. Історію молодят, яких поєднала і розлучає війна, знає Наталка Лисенко. Вони знайомі ще зі студентської лави. Разом 3 роки. З весіллям не поспішали, аж поки Олег не дізнався, що йде служити. Через 3 місяці розлуки хлопець повернувся додому, аби одружитися. Це було дуже довгожданне событие в нашій житті. Потому что когда мы еще подавали заявление, мы не знали, что жених будет уезжать. И в ожидании, ну, в общем, это непередаваемое ощущение. Когда 3 месяца ждешь будущего мужа с войны, потом возвращается его свадьба, это просто непередаваемое ощущение. Олег служить уже 3 місяці в 15-му батальйоні територіальної оборони на Луганщині. Повернувся додому лише на 10 днів. Рідні не стримують хвилювання та гордості за хлопця, а надто старший брат. Він пішов практично там в перших рядах мобілізації, да, він зараз офіцер, от їм буквально на днях повинні присвоїти звання лейтенанта вже. От. І, ну, різниця кардинальна. От уїхав мальчик, уїхав молодший брат, ребенок, да? А приїхав, ну, мужчина. Мужчина настоящий. І на самом деле, мені хочеться сказати, що от іменно такі парні. Є гордість нашої країни. Сьогодні вони щасливі і радісні, як ніколи. І, здається, ніщо не захмарює їх свята. Прошу відповісти наречену. Так, наречену. Прошу свідків розіслати для молодих насильного. На очах рідних, близьких та друзів народжується молода сім'я. Обручки, підписи, спільний келих на щастя. Усе в найкращих традиціях. І ось вона, новостворена родина Панченків. Змішаних сліз радості, гордості і тривоги не стримують і батьки. Що відчувають батьки? Мене переповнюють 2 протилежні почуття. З одного боку, почуття радості за народження нової сім'ї. І з іншого боку, почуття материнської тривоги, тому що ще нічого не закінчилося. І по закінченню цієї відпустки син знову поїде в АТО. Я вчив його бути гідною людиною. І я думаю, що він щастя виконає свій обов'язок. Сам же Олег зізнається, тепер має неабиякий стимул боротися. Коли ми знаходимося там, у тяжку годину, піднімаємо прапор. Заспіваємо гімн, і це придає нам такої сили, яку не можна представити. А коли ти знаєш, що тебе чекає кохана дружина, ну, жодні кулі мене не візьмуть. 3 місяці справлялись, і якщо треба буде, будемо ще справлятися, в цьому немає проблеми. Я буду старатися підтримувати всіми силами, як тільки зможу, я завжди буду з ним рядом. Тепер у нас вже є ще одна зв'язка, з якою ми вже можемо навіть без телефону спілкуватися. Ми разом все зможемо. Сьогодні вони міцно тримаються за руки, а вже через 5 днів Олег знову поїде захищати свою країну і свою сім'ю. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Бережіть рідних своїх, а на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоїн. Зустрічайте та дякую, що з нами. До зустрічі.